Neon Governments. Які цілі ставить команда проекту Neon в управлінні? Добрий день, друзі! Ми з України. Радий вітаю усіх на своєму каналі. І з вами, як завжди, ваш неповторний. Хто? Містер Атлант. У цьому відео ми будемо продовжувати вивчати проект Neon, а тема для цього випуску наступна. Neon Governments, які цілі ставить команда проекту Neon в управлінні. Раджу додивитися це відео до кінця, адже інформація надто цікава та буде для вас корисною. Ми починаємо. Щоб дізнатися відповідь на ці питання, нам допоможе білий лист проекту Neon Labs. Заходимо на офіційний веб-сайт, так, зайшли, та гортаємо трішки донизу. І ось бачимо розділ White Paper. Тиснемо, і ми вже на місці, там, де нам і потрібно. Отже, Neon Governments. Команда даного проєкту зазначає, що економіка Neon EVM є платною. Зазначаю на це велику увагу. Neon буде корисним токеном і використовуватиметься для управління. Після запуску основної мережі керування здійснюватиметься за допомогою децентралізованого протоколу з чітким і, власне, зручним для користувача процесом пропозицій та голосування за вдосконалення протоколу. Neon Web 3 Proxy дозволяє користувачам отримувати доступ до Solana через існуючий зовнішній інтерфейс програми Ethereum. На задній частині він перетворює транзакцію Neon на транзакцію Solana. А от потім Proxy надсилає транзакцію Solana в кластер Solana. А програма Neon, власне, EVM, виконує транзакцію Neon в ланцюжку. Неонове управління – це процес, за допомогою якого зацікавлені власні сторони спільноти. А досягають консенсусу у вирішенні проблеми, які не можуть бути повністю охоплені програмними алгоритмами. Б. Можуть, власне, розробити правила для функціонування та управління відповідно до рішень, які приймають зацікавлені сторони, а також записувати та зберігати правила в блокчейні. Сі. Можуть змінити самі правила управління. Яким шляхом, запитаєте ви, а саме шляхом внесення змін до контракту. Оскільки ці результати залежать від стабільності Neon, в цьому випадку необхідно забезпечити високий рівень координації під час внесення змін до коригування та технічних процесів. Чому? А щоб переконатися, що будь-які зміни в Neon безпечні та схвалені спільнотою. І, звісно ж, необхідно зробити прозорим процес власне вирішення питань, пов'язаних з управлінням Neon. Саме ось такі цілі команда проекту Neon ставить в управлінні. Впевнений, все вдасться, адже проект є унікальним та швидкими темпами набирає оборотів. Не здивуюся, якщо через деякий час цей проект увійде в топ-10 найкращих проектів, от реально. Друзі, а на цьому у мене все. До нової зустрічі в наступному випуску.